Йому зрадили у першому шлюбі, і він пережив депресію через безробіття. Хто допоміг оговтатися і стати одним із найуспішніших ведучих на українському телебаченні – Григорію Герману? Усі подробиці за чашкою парченої кави дізнаємось просто зараз. Гріша, привіт! Привіт, рада тебе бачити. Навзаєм. Проходь. Сюди? Дам. Дякую. Пригоститися кавою з перцем наша Аліна запросила Григорія Германа. Григорій Герман – телеведучий програм «Ранок з Україною», «Свекруха чи невістка». Актор дубляжу. Рідне місто – Київ. Разом з дружиною Іриною виховують двох синів. Хобі – кулінарія, гольф. Ми поговоримо про трагедію в житті ведучого. Вона просто пішла. І тривалий вихід з депресії. Хай Господь милує. Ну, напевно, що роки три. Про присутність на пологах дружини. Супервайзер із боку породілі. І перше враження від малюків. Таке малесеньке. Я не можу сказати, що гарне. Професійні падіння. Власна якась недолугість. Та злети. Рука-рука, нас, варілі. Просто зараз. Дивіться приперчену історіями каву. У зірковому шляху. Таке каву замовив. Дякую. Да. Дякую величезно. У нас перцем? Ну давайте мені вже чорного перцю принесіть. Принесіть нам, будь ласка, перцю. Кажу, давайте. Якщо ви не хочете додавати цукру до кави, то замість цукру можна додати трішечки солі. Нівелюється гіркоту, яка і кислинку, яка у каві не всім подобається. І в цьому весь Григорій. Знає сотні рецептів і смакових поєднань, і залюбки ними ділиться. А поки ведучий готує собі парчений напій, поговоримо про ранкові ритуали. У мене абсолютно чітко є розділення між тиждень ефірний і тиждень неефірний. Коли у мене тиждень ефірний, то із ранкових ритуалів у мене тільки почистити зуби, зробити зачіску і швиденько за 15 хвилин від моменту прокидання до моменту виходу з хати. А коли це не ефірний тиждень, то це обов'язково я готую сніданок для всієї родини. Це опитування у всіх, хто що буде їсти, а хто що хоче. І планування так, значить, Лука хоче кашу, Даня хоче бургер, Кицюня хоче бутерброд капрезе із моцареллою і помідорами. Ти їм окремо готуєш? Ну, кожному свою страву? Ну, коли пан має час і має натхнення, то чому б ні? Мені ж не складно. Правда, отримую за це від дружини, тому що зазвичай це все затягується трошечки. Саме час куштувати експериментальної кави. Це вперше у нас буде в рубриці. По-справжньому, фізично. Просто кава з перцем, чому б ні? Давайте спробуємо. Давай. Ну що? Насправді, весь перець, кава без цукру з'їдає весь смак перцю, навіть і після смаку його нема. Ну, тобто перець взагалі не відчувається. Я зараз ще собі шелябну, може воно якось... Давай тобі ще за питаннями додам краще. Давай. Іра не перша твоя дружина, в тебе був попередній ще шлюб. Її звали Ая, і вона була за професією кінознавцем. А чому так трапилось, що ви розлучилися? Мені здається, якраз та ситуація, коли я кохав її, а вона кохала більше себе. Тобі знадобилось реально 9 років, щоб це зрозуміти, чи як це? Ні, ну справа в тому, що я це зрозумів вже після того, як наш шлюб розвалився. Це була її ініціатива розлучитись? Так. Да. Тобто для тебе це було неочікувано? Так. І що тоді ти відчував? Пустоту, образу, біль, гіркоту, якісь тимчасові ілюзії, що все можна повернути, бажання це повернути, потім небажання вже повертати. Як вона пояснила своє бажання розлучитися? Ніяк. Вона просто пішла. В якийсь один прекрасний момент сказала, що їде до подружки, ну і, власне кажучи, потім я з'ясував, що не до подружки. Це була зрада. Ну, напевно, що так. Щоб відійти від болісних стосунків, Гриші знадобилося 3 роки. Та зараз він каже, усе на краще. Якби у мене не було всієї моєї попередньої історії, всіх моїх там кохань, зв'язків і такого іншого, я, Бог його знає, якою б я людиною підійшов до найголовнішої жінки в моєму житті.
З теперішньою дружиною Іриною вони колись були ведучими ранкового шоу на одному з телеканалів. А коли програму закрили після останнього ефіру, Григорій підвіз колегу додому. Я її висадив, ми попрощалися, а я від'їхав від її парадного, ну от реально кілометри максимум два. Я 100% відчув, що мені фантастично не вистачає цієї людини. І що думка про те, що ми не зустрінемося з нею через тиждень зранку, вона мене вводить в стан якогось такого депресняка жахливого абсолютно. І я взагалі я не хочу так існувати. І він почав діяти. Робив сюрпризи, запрошував на зустрічі, і от нарешті Ірина таки згодилася на спільний обід. Пацани мене зрозуміють. Помив машину, все всередині, повний пакет, хімчистка. Вже, у мене в житті така машина, такою чистою не була. І ми з нею поїхали там, в якийсь ресторан, сіли, пообідали, і я, власне кажучи, задав питання, типу, ну, так що відбувається? І вона мені сказала, ти точно хочеш це почути? Я кажу, ну, так, звичайно, що? І так тобі наливаю чайок, і вона мені розказує, що насправді в її уяві я протягом цих 9 місяців виявив себе як людина, з якою їй там типу, дуже добре і дуже цікаво, але водночас я не обов'язковий, не охайний, не. І далі готуйте кнопочкою з піком. Але йому вдалося її переконати через години розмов. Вони зустрічалися, гуляли і спілкувалися про погляди на життя. І так протягом місяця. Врешті Ірина повірила Гриші. Зараз подружжя виховує двох синів – 4-річного Данила і 2-річного Луку. Ведучий приправляє нашу каву одкровенням. Він був помічником у дружини на обох пологах. Даньку дали, я його одразу приклав. Ну, ти знаєш, я не можу сказати, що в цей момент я відчував народження нового життя, я розумів, що мій світ. Ні. Ну, це жіноче відчуття. Ні, я просто розумів, що воно таке маленьке, таке малесеньке. Я не можу сказати, що гарне. Отаке от воно кричить. А коли народився Лукасик, то мене набагато там більше, наприклад, цікавило, що а чого це він такого червоненького кольору. Григорій Герман – турботливий тато. Увесь вільний час присвячує родині. Може скластися враження, що він завжди на позитиві. Телеведучий, відомий, усміхаєшся, активний, ведеш корпоративи. Тут ти актор дубляжу. Чекай, веду корпоративи. Телефон, будь ласка, пустіть отут знизу. Рука рукомасу, поговорили. Жарти жартами, але успіх Григорія супроводжував не завжди. У моєму житті було два періоди. Період програми «Таксі», коли вся країна дивилась 3 рази на день. Я дивилась. Ти дивилася. Скажи, що в школі я почну фарбувати бороду. Я ледь стрималася, щоб не сказати, що в школі. Так, да? Ну, дякую. Люблю професійних ведучих. Інший період почався 2014-го, під час Євромайдану. І з ним обвалився розважальний ринок на телебаченні. Десь приблизно 1.5 роки я сидів взагалі без грошей. Ну, без роботи мається на увазі. Ну, у мене родина тоді була, потім ще й Дані народився. Тому ну, там якийсь певний період часу я писав рецензії на кіно в онлайн-кінотеатрах. По $3 за рецензію. Тоді й почали закрадатися сумніви щодо власного таланту. Все це достатньо глибоко сиділо в мене в голові весь цей період і власна якась недолугість, да, тому що, ну, як це так, як? Значить, я не дуже хороший телеведучий. Підтримка дружини дозволила у той важкий період не здатися. І тепер Григорій Герман працює ведучим одразу кількох телепроєктів. Хоча і тут не обійшлося без жертв. Щоб вести шоу, 2 роки тому зірці довелося схуднути на 16 кілограмів. Утім, Гриша зізнався зірковому шляху. З того часу вже 8 наїв. Ти любиш поїсти? Звичайно, що. Ти ж бачиш. Але ж ти переходив на ЗОЖ. Ба. І як? Чудово. В ЗОЖі прикольно. Приємно повернутися, да. Ні, мені треба скидати зараз, і я це бачу, і я це відчуваю, і мені там достатньо некомфортно. У цій вазі, яка у мене зараз, тому я зараз візьму себе в руки.
Откровенно розповів ведучий про свої найбільші страхи. Чого ти боїшся? Я, напевно, що боюсь втрат. Бо це від тебе не залежить. Так. Да. А якщо казати про чисто фізіологічне, я, наприклад, боюся, коли мої діти або коли моя дружина підходять до якоїсь висоти. Цю відповідь він недарма так ґрунтовно обдумував. Адже був у житті Гриші період втрат, коли захворіла близька для родини людина Теща. Онкологія. І пізно зрозуміли? Там була така ситуація, коли зрозуміли, це неважливо. Ну, є певні види пухлин, які навіть не стадіюються. Важко, енергетично важко, дуже довго виходили з цього періоду. Але як і з кожної життєвої ситуації, Гриша й звідси виніс корисний урок. Треба жити для того, щоб отримувати насолоду. Для того, щоб було цікаво. Мені здається, що ні в якому разі не можна класти себе на алтар чогось. Колесо балансу. Абсолютно чітко. Це те, що потрібно людині. І все це може закінчитись дуже швидко. А потім може роздатися телефонний дзвінок і, власне кажучи, все. Як щодо планів на майбутнє? В ідеалі, звичайно, що мені хочеться якось там років через 50 такими дідуганчиками в якомусь там будиночку на березі Середземного або Індійського океану, Середземного моря або Індійського океану, із рішечкою спостерігати, як до нас приїжджають діти із онуками. Але подивимося. Прекрасна мрія, нехай здійсниться. Хай, я ж не проти. Спасибі тобі за інтерв'ю. Дякую тобі величезне за питання. Кава скінчилася з перцем. Слухай, давай погадаємо, що там. Да, ти вмієш? Я взагалі не вмію. А, тут якісь багато дельфінів. Все буде добре. О, бачиш, о! Багато дельфінів, це реально значить Індійський океан. Чудова пропозиція! Дякую тобі величезно. І тобі дякую. Між іншим, кава з перцем рулить, тільки треба багато перцю.